Комплекс вправ для підтримання фізичної форми. Всі вправи на відео виконуємо по 3 підходи. Перша вправа – це стрибки на місці. Ми виконуємо їх 1 хвилину. Наступна вправа – глибокий присід з вистрибуванням вверх та з поворотом в протилежний бік. Виконуємо 45 секунд. Третя вправа. Ми виконуємо випад з підніманням гантелі руками. 10 повторень на кожну ногу. Наступна наша вправа – це глибокий присід з відведенням ноги в бік. Виконуємо 10 повторень. І остання вправа називається ковзаняр. Ми робимо стрибок та торкаємось рукою до підлоги. Виконуємо 10 разів на кожну ногу.